Друзі, всіх вітаю! 16 липня і ми з Растею приїхали в Чорноморськ. Так, вам не почулося. 37 градусів в тіні і ми з Растею покоряємо такі маршрути. Чому ми тут? Зараз я вам поясню. Я вам показувала Чорноморську, узбережжя, пляжі, казала, приїжджайте, начебто все відкрите і можна тут насолодитися відпочинком, морем і сонцем. Але потім, спустя деякий час, я побачила, що на пляжі встановили якісь споруди. Їх по-різному називають, але я думаю, що справа не в назвах. Я не буду казати, які там назви кажуть, бо це буде якийсь той зіпсований телефон. Да? Споруди я вам їх зараз покажу. І я вважаю, що я зобов'язана вам це показати. Тому що потім ви скажете, блогерша знімала, нічого не було, а зараз оце, що це коїться, то була якась постанова і так далі. І довіра до мене від вас пропаде. Тому я тут, незважаючи на 37 градусів в тіні, Растенька зі мною, своїми коротенькими ніжками, іде вам показати, як виглядає Чорноморськ саме сьогодні, 16 липня. Ви бачите, що ситуація змінюється кожен день. Вчора було так, сьогодні по-іншому, завтра може ще бути інша картина. Тому тримаємо руку на пульсі, все вам показуємо, а ви слідкуйте за нами. Зараз 9:30 ранку, хотіли вийти раніше, але вийшло так, як вийшло. Растеньку трошки несла на руках, тому що асфальт гарячий, але на зворотньому шляху повністю до зупинки буду, звісно, її нести на руках. Ну, 37 градусів в тіні, він буде плаватися. Боже, люди, я колись працювала майстром в ЖЕКі, це було давно в Херсоні, да? І я як майстер, я повинна була криші, знаєте що, дахи. Дахи будинків, їх чинять, вони постійно текуть, їх там чинять. І я пішла якось приймати дах. А це було літо. І я в якихось там теж, чи в'єтнамках, чи якісь шльопанці, я не пам'ятаю, що було, ну, якесь літнє взуття. І що, я стала на той дах прийняти його, а в мене подошва залишилася на даху. І відірвалася повністю. Уявіть, оце така спека теж була. І треба було, а криші ті робили, тому що треба було робити. Ой. Ось така ситуація, що вам сказати. Все, ми вже прийшли на набережну, показую вам Растеньку, ви за нею вже скучили зараз. Растюня, ти-ти-ри-ти-ри-ти. Растюня, за тобою сумували наші глядачі, питали, де Растя, коли ми там ходили по ресторану. Ні-ні-ні, при Расті не можна казати ці слова, по ресторанам, бо там буде образ, ви знаєте, Растю. Там не просто образ, вона мене покусає. Ви що? Ні. Просто, я їй сказала, була така нудна екскурсія, Растя, по тим місцям, по яким ти вже ходила. Растя, де ти? Щось вона когось побачила начебто. Чи вона радіє морю, чи що? Ну так вона щось затернула і побігла. Ого, скільки людей. 9:30 ранку, уявіть. Все море, все море. Все море в людях. Ой. І ми моментом море, да, Растюня? І ми моментом море. Друзі, ну бачите оці споруди? Що вам видно звідси? Ну ми пройдемося і побачимо їх ближче. Ну це нікого не зупиняє. Нікого, ви бачите? Розмістилися ми тут наверху під деревом, я не знаю, зараз я вам покажу. Ось там під деревом, там такий клаптик тіні. Ми там залишили свої речі, йдемо купатися. Ну, на сонці без парасольки дуже буде складно. Подивіться на цю Растеньку. Боже мій, спекотна, да? Ну іди, моя будь. А! Молодець! Ти-ти-ри-ти-ри-ти. Давай. Супер, да, Растюня? Ой, водичка, яка вона класна. Ну, тепла, звичайно. Ну, все ж таки, це не на сонці. В воді значно краще. Скажи, Растюня. Thank you.
трохи пройдемось до цих споруд, про які я казала, та й взагалі подивимось, як виглядає пляж там далі. Ну, ви бачите, що нікого не зупиняють ці споруди, не зрозуміло, для чого вони. Ну, зараз ми підійдемо ближче, я вам покажу ближче, скільки я шукала офіційної інформації. Я її не отримала. А так, якісь плітки, одні кажуть, що це від хвиль, інші кажуть, що це від мін. Треті кажуть, що це від якогось там, не дай Боже, десанта російського. Тому не зрозуміла, що це. Настюні цікавий вже той колодязь, і вона кидає туди м'ячик. Так, да. Вона, якщо що, може допомогти, вирити там. Треба допомога. Растюня, допомагай. Риєм, Растя. Риєм, давай. Давай, риєм, Растінька, риєм. Риєм, Растюня, давай. Риєм, молодець, допомагай, Растюня. Ти ж тільки не ламай, допомагай. Риємо, сонець. Растя, а що це за гав? Це що означає? Ну, це вона дає якусь команду. Вона вже з вами в одній команді, і вона щось командує, да. Ну що, Растюня, ти будеш щось допомагати? Чи тільки командир? Ти командир той. Все. Риєм, мою сонечку. Буде так, да, Растюня? Буде так? Да, буде так. І тунель ще прориємо. Ну все. Ти захотіла, щоб було ще так, додатково, да, такий буде тунель? Друзі, ну ось ми і дійшли до цих споруд, бачите? На якій відстані вони від моря. Що тут є, де засмагати, де купатися. І ось такі вони великі, великі споруди. Ну, по ту сторону цих споруд, ви бачите, що ті кафешки, які відкрилися, так вони і відкриті. Все працює. Ну, вам треба перелізти або обійти. На пляжах теж продають все. Рачки, креветки, пахлава медова, пиво, трубочки з ягущенка. Подивіться на цю мадам Брошкину. Растя, а м'яч? От якщо б я не побачила. Якщо б я не побачила, Растя. Прокат шезлонгів, великі зонти. Up!
Друзі, ми зустріли нашу глядачку з Харкова. Добрий день. Добрий день. Як вас звати? Ларіса. Ларісочка, як вам подобається відпочинок на нашому Чорному морі? Прежде чем приехать, я видела ваши ролики, просмотрела. Пляж, мне все понравилось. Я в Черноморске первый раз. А, вперше, да? Да. Вот. Шикарно, нет медуз, корнеротов синих. То есть, не боясь, заходишь в море. Вода на центральном пляже чистая, очень теплая. Ну, очень отдыхом довольна. Приезжали на 10 дней. Ну, в принципе, завтра последний день. Очень понравилось все, шикарный отдых, да. Супер. Вода, да, самое главное море, и оно шикарное. Да, вода чистая, я сама сьогодні там туди трошки відплила, взагалі не медуз, не трави, нічого, все, да. Погода супер. А де ви не маєте житло? Да. Якесь приватне чи готель? Приватне знімаємо на проспекті Міра. А яка ціна? А ціну ми ж адресу не кажемо. Добре, 900. 900. Там одна кімнатна квартира? Там ремонт, ціла студія зроблена, не квартира, а дуже красиво і модно зроблена. Так, там супер якісь навороти. Тобто можна кіно знімати там реально? Ну. Все італьянське, все, кнопочка, умний дом. Все, да. Супер. В космическом кораблі. А так, а скільки там, на скільки людей розраховано? На двох. На двох. Так, да. Ваше так все зовут? Растя. Растяжка. Я думала, растяжка. Растяжка. Так, все? Да. Все, тепер я можу покласти. Вам гарного відпочинку. Приїжджайте до нас ще. Ну, ви вже їдете, але приїжджайте до нас ще. Наступного. Може, в цьому ще. Да. Растіння, що ми їмо? Це ми вже сьогодні зустріли другу сім'ю із Харкова. Наших глядачів із Харкова. Другу сім'ю. Так що... Да, добрий день! Добрий день! Ви не з Харкова? Ми з Києва. А, бо ми з Харкова сьогодні всіх зустрічаємо. І ми теж приїхали. І знов зустріли глядачів, на цей раз з Києва. А ще підходила дівчина з Вінниці. Боже мій, як приємно, як круто, Растя, в Чорноморську. Ми йдемо, зустрічаємо глядачів. А це теж, напевно, твоя глядачка, Растя. Чи глядач, ану? Глядач. Ну, звісно, глядач. Твій поклонник, Растя. Є рятівник і є прохід тут. Ми пройдемось трохи далі, подивимось, да, біля цього готелю ще обстановочку, біля цього комплексу. І потім, я думаю, що піднімемось наверх по сходинкам. Ну, подивимось, чи будуть нас сили, тому що сонце припікає. Зараз вже 12 годин дня і, я вам скажу, не холодно. Друзі, ну ось так, там далі теж споруди. Ну десь вони закінчуються, але ми бачимо, що по всьому узбережжі вони є. Але нікому вони не заважають відпочивати. Водичка чиста, трави немає, медуз немає. Зараз підемо купатися, я вам покажу, яка водичка чиста. Друзі, я вже в воді показую вам море. Ви бачите дно? Все видно, вода прозора, чиста, блискуча, і це наше морячка. Хто там писав? Чорне море, все вже як там, там болото, а не море, купа трави. Буває трава, але вчора вона була, сьогодні її нема. Подивіться на цю блискучу, чисту воду. А ще моя така порада, якщо ви десь бачите травку і ви не хочете купатися, то трохи пройдіть і пошукайте, ви обов'язково знайдете отаку чисту, прозору, блискучу водичку. Я ж вам показувала. Це пишуть ті, хто мене не дивляться, тому що я завжди показую, що навіть є пірс, да? Праворуч від пірса вода з водорослями, ліворуч чиста. Це ж течія, як вона йде, так ми, бачите,
кожну піщиночку видно. Все, треба брати Расю і йти з нею купатися. Бо вона не хоче сама заходити, її треба заносити. А чому не хоче? Тому що біля берега трошки хвилі. І вона боїться, її треба сюди занести, і тут її розвлікають, бавитися з нею. А ще так класно, коли, знаєте що, я лягаю на спину, то ми, може, прийдемо там, де наші речі, я візьму штатів і засніму вам, якщо в мене вийде. То я лягаю на спину, а Растя сідає мені на живіт. І сидить, як на матрасі надувному. Мій живіт – це для Растя матрас. Растюня, купатися! Давай! Момент у море. Швиденько. Сидить. Є у нас художники серед глядачів. От можна написати таку картину. Растя. Люблю тебе. Комплекс при готелі, басейни, теж он шезлонги, все працює, всі працюють. Я люблю Чорноморськ, Растя, дорогу осіліти душі. Вперед! Гуся сховалася від сонечка. Растінька моя! Растюня! В образі, Растя! Зараз море! В тіньочки. Але я контролюю підлогу. Ставлю ножку. Зараз нормально ще. Ну, гаряченька, да, гаряченька. Нормально, гаряченька. Так, це проти сонечка, але вид у нас такий. Не знаю, що ви побачите, але ми бачимо все красиве. Я люблю Чорноморськ, море. А ще на фоні ми чуємо вибухи. Так, зараз у нас повітряна тривога. Летають якісь дрони, розвіддрони, а наші ЗСУ, дякуємо, захищають нас і дають змогу нам насолодитися цією красою. Не забуваємо донатити нашим героям. Колонада. Растюня, отак давай підемо. Тут людей нікого немає. Ну така спека, тільки ми, да, Растя, з тобою. Растюня по тіньочку, молодець, сонечко. Давай, трошки пройдемо. Там, де буде спуск, спустимось і йдемо обідати. Час обіду. Спускаємось на море. Да, ці тривоги, як би ми на них не реагували чи реагували, вони настрій вони псують. Не те, що настрій псують, а повертають нас в цю реальність, в якій ми живемо. Тому що я ж завжди кажу, що море, коли я опиняюся на морі, то я забуваю, що зараз війна. Море лікує тіло і душу. Тут по-різному ти відчуваєш взагалі, сприймаєш цей мір, ці всі події. А коли оці вибухи, немає світла, працюють генератори. А ці вибухи, вони тебе знов повертають в цю реальність, в якою ми живемо. Війна, небезпека. А наші захисники зараз в такій спеці. Ще в формі, ще, о Боже, ця екіпіровка, вона ж там важить, скільки вона важить, Боже. Ой, я навіть не можу про це думати. Я люблю Чорноморськ. Де ми тут спустимось? Гугунь. Раз у час від часу несу на руках, так що не думайте про мене погано, що я вже її кинула. І вона як хоче, так і йде своїми лапками по цьому гарячому асфальту. Ні-ні-ні, я її несу на руках, трошки понесла, трошки зняла вам
знов трошки понесло. Напевно, тут зараз і спустимося. Друзі, ми повернулися. Зараз у нас обід, а на обід у нас що? А ну, скорості. На обід у нас два кусочки м'яска і кавунчик. Помідор сьогодні не різала, бо вчора порізала і джвяки одні. Сік принесла на море. Ратюня, м'яска тобі, ти ж кавунчик не будеш. Стоп. Негативний досвід купівлі кавунчиків. О, кавунчик, Растюня, ти завжди... Расінька, підійди до мене. Так, розповідаю. На привозі є оптова купівля чи продаж фруктів і овочів. Кавунчики в тому числі. Оптова продаж кавунчиків по 12 гривень, в роздріб по 20. Я пішла минулого тижня, опт – це 3 кавунчика. Да? Минулого тижня я купила 3 кавунчика, у мене ж є тачка, пам'ятаєте, я вам розказувала. Я в ту тачку все погрузила, клас, 3 кавунчика по 12 гривень, і грошей заощаджила, і насолодилася цим неймовірним смаком. Вчора я зробила так само, але кавунчики мені попалися не дуже хороші. По-перше, вони великі. Якщо минулого разу я купила, в мене вони затягнули 15 кілограм, то вчора більше 23 кавунчика. І сьогодні один я розрізаю, він повністю там м'який такий. От це всередині, оце тіло кавунчика, воно все м'яке. Він вже почав гніти чи що, не знаю. Винесла на вулицю. І мені ще важко було його винести. І навіть з тачкою додому. Мені так було шкода своїх, навіть не грошей, а оцих своїх сил, скільки я витратила. Вчора теж така спека. Я поперлася на той ринок, тягнула, на маршрутки трохи під'їхала, але до маршрутки треба теж довести ту тачку, маршрутку підняти. Це складно. І тут я його розрізаю, і він поганий. Блін. Винесла, викинула, розрізала другий, ну щось він мені теж. Він начебто нормальний, ну такий, не дуже. І ще в мене третій є. Уявіть, заплатила майже 300 гривень, щось таке. Не пам'ятаю скільки, 260, не грошей. Ще я ж кажу, стільки зусилля, а все даремно. Угу. Це купуєш кота в мішку, не знаєш, чи буде він хороший, чи ні. Я ж кажу, минулого разу купила 3, вони всі такі солодкі, такі класні. Я шукала тих продавців, думала в них, але вчора їх не було. І все, і купила якесь ге. Тепер їм, не знаю, може ще погано буде після цих кавунчиків. Ну тут справа не в тому, що оп чи роздріб, ти ж в роздріб, ти ж... Якщо тобі його надріжу, то він буде тєч. Ну як це? То таке. Купуєш кота в мішку. Ну така історія. А в минулому році я теж, я дуже люблю кавуни. В минулому році я теж купила, ну тільки в мене не було тачки, я не оптом, а в роздріб покупала. Один кавунчик, несмачний. Викинула другий, несмачний, викинула. І все, і більше, і перестала їх взагалі купувати.
Ну а що ти купує? Ну, розчарування одне. В цьому році так хорошо, такий хороший початок, да, все сподобалося, солодкі, смачні, тут на тобі. Ну. Ще третій лежить. Ну я думаю, що партія то одна і та сама, то нічого хорошого з нього не буде. Подивимось, як мені буде після цього. Може мені погано ще буде. У мене шлунок такий сильний, то повинно бути все добре. Ну він і на смак такий, не дуже солодкий, ну таке. Друзі, показую вам ще раз море, ложу камеру, беру Растеньку на ручки, ми йдемо купатися і їдемо в Одесу. Так що ось так виглядає Чорноморськ в обід. Дехто вже йшов, дехто ще приходить, але ви бачите, що люди є, море тепле, вода чиста. Все, всім приємного перегляду, до зустрічі, пока-пока.